Прикордонні регіони України матимуть додаткові можливості для підвищення рівня життя. Прилеглі до Молдови та Білорусі області долучаться до програми територіальної співпраці країн Східного партнерства. Ця масштабна ініціатива ЄС розрахована на 6 країн – Україну, Молдову, Білорусь, Грузію та Азербайджан. Бюджет у 12,5 мільйонів євро розподілений між країнами-учасниками. На тепер група експертів українсько-молдовської співпраці визначила пріоритети спільного розвитку територій. Молдовсько-український кордон завдовжки більш як 900 кілометрів із прилеглими територіями Одеської, Вінницької та Чернівецької областей. Частина його проходить через Дністер – головну водну артерію регіону. Тому проблеми з водними ресурсами та інфраструктурою спільні для мешканців обабіч боків кордону. Ось так на паромі з ручною рушійною силою дістаються з українського до молдовського берегів у Ямполі на Вінниччині. Взимку річка замерзає, навесні розливається повінню. Сполучення ненадійне і варто було б збудувати міст, але у місцевому бюджеті коштів катма. А це селище Вилкове в Одеській області, теж поблизу кордону з Молдовою. Тут прокладають туристичний маршрут, проте мандрівникам легко заблукати через брак дороговказів. Попереднє вивчення таких локальних проблем уздовж українсько-молдовського кордону є базовим для програми територіальної співпраці, фінансованої Євросоюзом. Представниця громадських організацій Одещини Ганна Шелест вважає, що транскордонне партнерство відкриває нові перспективи для депресивних регіонів без розвинутої промисловості. Для нас дуже важливе транскордонне співробітництво, тому що воно дійсно природне для нас. Це і національні меншини, які з двох сторін, і вони так чи інакше співпрацюють одна з одною. Це і річки, які нас об'єднують, а і, звичайно, скажімо так, екологічні проблеми, які виникають. Це і те, що обидві країни зараз підписали угоди щодо асоціації, тому виклики певні, вони теж для нас спільні. Зростання якості життя, екологія та контакти між громадами насамперед молоддю – такі пріоритети прикордонного співробітництва визначили на першій офіційній зустрічі робочої українсько-молдовської групи. На реалізацію цієї програми ЄС виділив 3 мільйони 300 тисяч євро. Безпосередньо фінансування проєктів розпочнеться навесні наступного року. Ось це дійсно пілотний варіант, коли Європейська комісія прийшла і сказала, ось вам гроші, тобто не вам як адміністрації, а в широкому загалу в областях, державним і недержавним організаціям, ось вам додаткове фінансування, якщо ви знайдете проблему, зробите заявку, зрозумієте, як ви будете її вирішувати, за рахунок співробітництва через кордон. Це дуже важливо. Учасниками конкурсу можуть стати неприбуткові державні та недержавні організації, як-от лікарні, навчальні заклади чи громадські ініціативи. Запропоновані ж проекти мають бути винятково місцевого значення. Скажімо, підготовка техніко-економічного обґрунтування інфраструктурних об'єктів для подальшого залучення інвестицій. Ця програма може фінансувати в першу чергу іменно ці, тобто ці требування, коли ищеш донора для большого проекта, в первую очередь нужно техническое обоснование. И это тоже для местных властей, к сожалению, еще нету в наличии этих финансовых ресурсов. Україна та Молдова мають багаторічний досвід співпраці у межах проєктів Євросоюзу. Однак дотепер такі програми реалізували спільно з іншими країнами ЄС. І я би сказав, що це певний виклик, тому що там можна було покластися на те, що поляки або румуни все зроблять і організацію будуть робити. Тут треба все робити самим. Ще один виклик – розширення полу учасників серед місцевих громад. Для багатьох участь у такій програмі буде першим досвідом підготовки заявок та презентацій проєктів на європейському рівні.